часу. Біля кожного пацієнта є шкала Комглазу, якою можете користуватися всі інші параметри життя, вам скажуть судді момент обстеження ваших постраждань. Зрозуміло? Питання? Питань немає. Час старт. Місце безпечне? Місце безпечне. Що трапило? Що трапило? Добрий день, що трапило? Що трапило? Після губу. Логічно кровотече, що трапило? Десять чоловік. Місце наразі безпечне, можна працювати. Можете допомагати, так? Будь ласка. Звертайтесь. Ви не лічиш, мужчина? Все на лям, так? Чорний. Миколаївич, ким ти чорний? Це чорний. Добре, дякую. Хлопці, ви мене чуєте? Що страшно? Рука, рука! Не качи, будь ласка. Підніми ліву руку. Більш не де, тільки тут. Сексуали. Це протисні, де? Так. Ну, отсюди тут, так? Дихання. Не фонтанірує, звичайно. За 10 секунд і периферичний пульс. Раз, два, три, чотири, п'ять. 6, мені може хтось допомогти 8, 9, з 9, 10. Да? Дихання 5 за 10 секунд, зробіть, 18 можете за 10 секунд. Пульс периферичний чую. Добре. Добре. У нас червоний. Ви мене чуєте? Підніміть, будь ласка, ліву руку. Вам так удобно лежати? Да. Добре. Поверніться, будь ласка, розкрив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Трошечки кладіть, треба чого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. 25. Тут нічого не бачу. Що у вас болить? Я перевіряю трошки. Підняв чисте, тут промацав чисте. Вам так добре лежать, так? Добренько. Отак і лежить. Координатор, один червоний. Зорков. Михайлович, два красних. Один червоний. Він теж красний. Три красних у мене. Ви не чуєте? Три красних. На болісну одразу. Верю. Домішні кровотечі. Кровотечі зупинилися? Ні. Два, три, Що вас беспокоїть? Я захистила, ну, горить спина. Хорошо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. П'ять за дев'ять. Підніміть, будь ласка, ліву руку. Чому? Болить спина. Спина болить? Ногу не болить. Болі відчуваєте? Відчуваю. Я поняв. Пульс. Считайте грамм. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 2 секунди. Координатор. Дихання. Один, ще раз, будь ласка. Дві секунди. Да, 2 секунди. Ні, дихання. Дихання 5. Ви не чуєте? Не реагує. Ви можете встати? Ні, не можу. Жопа. Я не чую. Ви мене чуєте? Раз, два, три, так. Чотири, п'ять, шість, сім, раз, два, три. Або буде гляма. А дядя же никого не увидит.
зараховано повітряпровід. І мені допоможіть. На місце це подіє. Так, на пляжу. Кількість пострадалих 10. От. Так. Далі в нас 5 червоного кольору. Так. От. 5 червоного. 2 жовтого. Так. 2 жовтого. І 3 зелені. З ДСМСниками. Зараховання. Будь ласка, нам 5 бригад на допомогу. Бригади будуть. Добре, очікуємо. ДСМСники зустрінуть. А ти вже жовто, Сань, жовто. Це жовто? Так. Голова. Ви зараховані. Зміна рукавичок на сортуванні була зарахована. Ну не всіх, але я. Але це перший раз, що було. Біля забезпечення, забезпечення особистої безпеки зроблено з наслідками все правильно. Працюємо далі. Доповідь диспетчера номер 1 не зразу не зробив, зробив пізніше, але виказав зразу все. Тому, на жаль, на за ці бали ми йому нічого не можемо поставити. Постраждалий номер 1 відпрацював по повній програмі. І крім того, оформив адекватно сортувальний еталон. Зараз я поставлю йому за талон по повторному сортуванні. Постраждалий номер 1 є. Я знаю, я бачу. Першу я бачу. Постраждалий номер 2. Так, раз. Я бачу талон, я бачу. Єдине, що вони визначали до того чомусь пульс, я не можу втягнути в чому річ. Ні, я розумію, але це на етапі первинного медичного сортування це була лишня дія, і вона, бачите, в принципі, я, ми не виставляємо за це бали, бо і так можна було з'ясувати, до якої категорії належить постраждалий, і був зроблений адекватний сортувальний талон. Вони отримують свої законні 2,5 бали. Рухаємося далі. Постраждалий номер 3. Я знаю, я його бачу. Тут все правильно. Він з'ясував рівень притомності. Не з'ясував. Так. Було. Це було. Це було. І перевернув плюс сортувальний талон. Третій. Плюс сортувальний талон. Є. Четвертий наш. Прошу. Ага. Виконали просте доручення, дихання, визначили, що жовтий, і покликали на опіку. Приймається. І ще він поняв. І наш підійшов повторно свідомість дихання. Постраждали номер 5. Сортувальний талон, свідомість дихання зараховано. Це четвертий був. Четвертий. Я перепрошую. Четвертий. Потім по п'ятому. П'ятий. По п'ятому, прошу. П'ятий виконав доручення, дихання визначив, наклав жгут. Спочатку наклав жгут. Це що спів? П'ятий зрозуміло. П'ятий доручення. П'ятий. Пахвина ділянка. Так. Жгут. Ну там не пахвина, там вони трошки нижче намалювали. Неправильно намалювали. Жгут спочатку наклав, потім дихання, червоний і все. Правильно, на ваш погляд. Ага, і зробив на п'ятому зараз. Ага, почав з дихання і швидкий травмоогляд. Ну не повністю, він тільки дійшов до тазу. До тазу, до грудної клітини. По шостому. Шостий у нас був, не виконує просто доручення, дихання визначили і червоний талон. Шостий талон. Так, сьомий теж. Зараз. Сьомий. Не виконує просто доручення, дихання було, повітряні пульси. Сьомий це, так? Жовтий визначили і... Сьомий. А це?
жовтий сказали, а відірвали червоний. Ага. І покликали на... Для опіки. Да, для опіки. Це по талону нічого не став. Восьмий посуждав. Свідомість дихання, сказали, що чорний. Талон восьмого. Талон восьмого. Покажи. Заповнив. Восьмого вже. Два рази навіть перевіряли. Да. І у нас, і у вас. Талон восьмого. Свідомість дихання, накладання валика, бінтом обгорнули, тобто фіксація цієї стріли, як можна сказати, була. Стабілізація положення тіла і знімали рукавички на цьому. Де дірва? Так, і кровотечі повністю по стандарту піднімали, ну, дивилися в цей огляд. Так, значить, ксотолі талон 9-го. Збираються. А, це хто взяв? Ось 9-й красний. Подожди, 10-й ще ні. Я оглядав вже повторно. Є. Червоний, 10-й, свідомість дихання і оприділили як жовтий. Ти біда показала. По талону. Це ти не стіснявся. Це на голові бати, не так? Її положили на бочок. Що ти мали? На тіло її положили. Є, робота зруйнована, фактично одна зруйнована. О, да. Зруйнована, штрафний бал. Я теж зруйнував дихання. Що? Ну, це. Ви не можете збирати за вашою.